Буквально ще минулого року Івано-Франківська область пасла задніх за контрактною службою. Та з появою 10-ї гірсько-штурмової бригади, що у Коломиї, хлопці почали активніше долучатися до війська. В основному її доповнюють прикарпатські військові. І зараз ця частина є однією з найкращих в Україні. По відбору на військову службу за контрактом у першому кварталі. І далі ми продовжуємо комплектувати нашу 10-ту бригаду, також 128-му. Ми зараз ще комплектуємо Закарпатську теж туди, йдуть наші хлопці. У першому кварталі на військову службу за контрактом пішло 300 осіб. Найкраще справилися з поставленим завданням у Надвірній, Тисмениці, Снятині, Долині та Косові. До слова, контрактникам навіть державні структури давали одноразову грошову допомогу. Місто Івано-Франківська, Галицька районна державна адміністрація, Тисменицька. Ну, зараз, напевно, в процесі вирішення і по інших, тому що керівником області визначено завдання, щоб кожна районна державна адміністрація виплачувала разову допомогу бажаючим добровольцям проходити військову службу за контрактом. Я думаю, сприяння від органів місцевого самоврядування буде максимальне для тих людей, які хочуть боронити нашу державу. Що ж до призову на військову службу, Прикарпаття має набрати 450 строковиків. План виконують, але багато юнаків ухиляються від служби. За повістками комісаріатів, на проходження комісії не з'явилося більше 1000 чоловік. Так само є й такі, які самовільно залишають військові частини. Їх називають дезертирами. У нас за Івано-Франківську область трошки більше, ніж 200 таких військовослужбовців, які перебувають в різних місцях. Так, тільки за останній такий розшук, місячник розшука, який був у нас проведений з 1 по 30 березня, було розшукано 20% військовослужбовців, це 40, які з них фактично такі дані знаходилися вдома, 39. Військові наголошують, що хлопці все одно знайдуть. До пошуку військових долучається й поліція. В більшості випадків таких осіб карають згідно закону. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал «Раї».